Вітаю на телеканалі «Сфера ТВ». Випуск новин. Інформаційну картину дня очима наших журналістів. Дивіться далі у випуску. Де бомбосховище? Так підприємці ринку «Моріон» схвильовані не лише новими розцінками за місце для ведення торгівлі, а й тим, куди поділося укриття, яке знаходилося у підвальному приміщенні всім відомого будинку побуту. З'ясувати ці два питання вони прийшли на сесію Рівненської міської ради. Чи отримали відповіді – дивіться далі у сюжеті. Хто більше дасть? Так мова йде про скандал, який вже кілька місяців поспіль не вщухає навколо ринку «Моріон». Нагадаємо, частина підприємців проти нових розцінок за місце, які їм пропонує орендар. Тому вони звертаються до міських обранців із пропозицією платити у міську казну напряму, а не через посередника, тобто орендаря. Тим більше, що вони пропонують значно більшу суму. Просимо надати нам розрахунок для перерахування в міський бюджет плати за оренду міської землі. І ця плата буде в разів 15 вища, ніж ту, яку перераховують вам нині і перерахували вам до цього адміністрацію ринку «Моріон». Та директор ринку «Моріон» Ігор Свистун запевнив, більшість підприємців не на словах, а вже офіційно зголосилися працювати за новими правилами, тобто розцінками. Вони не представляють думку всієї групи підприємців, які є на сьогодні на ринку. Це менше половини, можливо, третина. У нас на сьогодні половина людей підписала договори. Міський голова Рівного каже, що не приймає ні сторони орендаря, ні підприємців. Крапку у цій непростій справі зможе поставити лише суд. Неоднозначно праві ці люди, там є спірні питання, тому тільки в суді. Що суд посудить, то і ми вирішимо. Ми не на чому інтересі, нам без різниці. Очевидно, мені, як навіть не міському голові, хотілося, щоб там було новіше щось. Не такий бардак, як там зараз, бо це не ринок, зараз там просто це. Але ще раз, втручатись не збираюся. Що суд прийме рішення, то й зробимо. Окрім того, підприємці ринку «Моріон» поцікавилися ще і долею бомбосховища, яке, за їхніми словами, колись знаходилося у підвальному приміщенні будинку побуту. Зазначають, наявність такого виду укриття на сьогодні вкрай важливе. Я, як бувший воїн ПВО, доводжу до вашого відома, що час підльоту російських бомбардувальників до міста Рівно – рівно 20 хвилин. Рівно стільки, щоб встигнути просто сховатися в бомбосховищі, якого немає. То фактично ми просто загинемо. Нас не буде. Це дивно дуже виглядає, всі грамотні люди, але дуже дивно виглядає, що просто бомбосховище зникло разом з цілим підвальним приміщенням. Володимир Хомкош у свою чергу запевняє, нічого про бомбосховище не знає. Я не готовий відповісти, я вперше це почув, я виясню сам для себе після сесії. Вікторія Бондар, Роман Шикунець, випуск новин. А чи дочекаються люди тепла у своїх помешканнях? Зокрема, мова йде про будинок по вулиці Соломії Крушельницької, 62А. Там ще мешканці досі не можуть добитися встановлення індивідуального опалення, що постійно стає на заваді, з'ясовували на сесії Рівненської міської ради. Подробиці далі. Я мати воїна АТО. В нас ще й мати загиблого воїна АТО. Айдарівця, що нам робити? Це мешканці будинку Соломії Крушельницької, 62А. Насуваються морози, а вони до цих пір без тепла. Інженерні мережі не в порядку були до СББ і після СББ. Ми написали листи ЖЕКу. ЖЕК що сказав? Все у вас нормально. Управління жилищного господарства теж нормально. Потім пішла пропозиція, можна зробити індивідуально. На сьогоднішній день за порогом зима, 5 малюків, 1 ДЦП, щитова згоріла. Тому що підключають люди, і ми не можемо включити. Нагадаємо, що мешканці вищезгаданого будинку від централізованого опалення відмовилися. Натомість індивідуальне хочуть не всі. За попередньою домовленістю міська рада дає їм кошти на реконструкцію газової труби, а котли вони встановлюють за власний рахунок. Програма, яка була розроблена і розбита на два етапи, передбачала реконструкцію газової труби, а другий етап – встановлення індивідуального отоплення. Так, з'ясувалося, індивідуальне опалення у будинку хочуть не всі, а тому до цих пір мешканці залишаються без тепла. Ця проблема може вирішитись лише в тому випадку, зазначає міський голова Рівного Володимир Хомко, якщо мешканці будинку зможуть домовитися між собою. Якщо до 2 числа зберете всі підписи, що всі хочуть, ми готові виділити кошти. Вікторія Бондар, Роман Шикунець, випуск новин.
В очікуванні нового транспорту. Так, мова йде про 15 тролейбусів, які вже незабаром можуть з'явитися на вулицях Рівного. Про це під час пленарного засідання сесії Рівненської міської ради повідомив міський голова Рівного Володимир Хомко. Додає, антимонопольний комітет вже надав згоду на придбання вище згаданого транспорту. 9 ТР-14 бубеушних і 6 нових низькопольних, які мають запас ходу 15 кілометрів. Якщо цей експеримент вдасться, а я про це мрію, то ми можемо, зараз таких два ходить вже в Петровську тролейбуса, ми зможемо покрити, я мрію тільки про це, не знаю, як мені вдасться, але дуже б хотілося, все місто закрити екологічним транспортом. Тому що якщо це нормально, ці акумулятори будуть працювати, то ми можемо і по Шухевича пустити автобус, такий же дуобус, і по Мель, ну багато, я не буду сам приймати рішення, це будуть спеціалісти розробляти, але заряджається він всього за 30 хвилин. Тобто йому достатньо 30 хвилин проїхати по контактній мережі, щоб знову мати пробіг 15 кілометрів. Про децентралізацію, як вона виглядає на Рівненщині нині, якою буде за кілька років. Реформа місцевого самоврядування в Польщі, яка може послугувати досвідом для України. Про це і не тільки говорили на форумі об'єднаних територіальних громад. Детальніше дивіться далі у сюжеті. Поділитися своїми успіхами та почерпнути знання щодо реформи місцевого самоврядування у польських експертів. Власне, про це і не тільки говорили на форумі в об'єднаних територіальних громадах. Голова Рівненської облради Микола Драганчук розповідає, що на Рівненщині вже сформовано 26 ОТГ, а це далеко не кінець. 26 громад сформовано, зараз у нас до кінця жовтня ще буде 5, в 5 громадах пройдуть вибори, до кінця року ще Любашанська, ще 6 буде громада. Процес незворотній, процес іде, є дуже багато перешкод, є дуже багато якихось викликів, але подібні заходи, які відбуваються сьогодні, і особливо за участі експертів з Польщі, які поляки вже давно завершили цю реформу і мають досить таки великий досвід повчити, можливо, хай так буде, повчити нас, як робити цю реформу. І дуже багато проходить обмінних таких зустрічей. Експерт з Польщі Роберт Закшевський також прибув на форум. Фахівець розповідає учасникам заходу про місцеве самоврядування в Польщі. Каже, свою думку нав'язувати не хоче, а просто ділиться досвідом. При кожному спотканні слышу о даних, о колейних гмінах, які ще лончать, не мав вантливості до того, що та реформа є реалізована і є реалізована через osoby doświadczone i wiedzące, jak trzeba je przeprowadzić. Dlatego ja ze swojej strony nie chcę mówić, jak macie robić, bo wy wiecie doskonale, jak macie zrobić i przeprowadzić tę reformę. My jako osoby, które przyjeżdżają z Polski, jako eksperci, możemy podzielić się z wami naszym doświadczeniem, które albo z niego skorzystacie, albo nie. Заступник голови Рівненської обласної державної адміністрації Ігор Тимошенко каже, що такі заходи є особливо важливими для тих громад, які ще тільки задумуються над створенням ОТГ. Сьогоднішній форум ще раз підтверджує цю ідею, що об'єднуватись потрібно. Децентралізація – це ефективний механізм саме управління територіями на місцях, тому що ми отримуємо не тільки додатковий ресурс, а це, повірте, це достатньо великий ресурс додатковий з державного бюджету, який йде виключно на розвиток всіх громад. 25 мільйонів гривень ми отримали по 2016 року на розвиток, виключно на розвиток громад. І 64 мільйони гривень в область – це ті, які надійшли з державного бюджету в 2017 році і будуть освоєні до кінця. А це дороги в населених пунктах. Це освітлення, це енергоефективні заходи, це все, що потрібно для людей. З наступного року Європейський Союз фінансуватиме в Україні ще один масштабний проект, що стосуватиметься центрів надання адміністративних послуг у об'єднаних територіальних громадах. З наступного року, 2018 року, Європейський Союз фінансуватиме достатньо великий проект будівництва або реконструкції центрів надання адміністративних послуг саме для об'єднаних територіальних громад. Цей проєкт має розпочатися, але для того, щоб наші громади мали змогу брати участь у цьому проєкті, вони мають сьогодні вже думати про те, як розробити проєктно-кошторисну документацію, пройти всі необхідні процедури, експертизу з тим, щоб з нового року вони могли реалізовувати ці громади.
В рамках форуму також пройде ще й науково-методична конференція, яка стосуватиметься підготовки кадрів для об'єднаних територіальних громад. Адже нині з цією проблемою вже зіштовхнулись ОТГ, що були створені на Рівненщині. Юлія Ляшчук, Павло Невесенко, випуск новин. Шлях крізь століття. Острозька академія відзначає сьогодні день народження. 23 роки тому цей виш розпочав своє відродження і нині входить у десятку провідних університетів України. Як святкували і як відривалися студенти, бачила наша Ірина Лаговська. Згуртовано та весело, як одна велика родина. Саме так Острозька академія відзначає свій день народження. 23 роки тому цей виш на подив багатьом скептикам відродився із руїн і на сьогодні займає лідируючі позиції серед провідних навчальних закладів України. Наразі Острозька академія продовжує виховувати нову генерацію нації, яка здатна змінити ментальну мапу України. Ректор вишу розповідає, окрім класичних принципів порядності та патріотизму, в академії дбають і про прогресивний вектор розвитку своєї держави, готуючи фахівців за новими спеціалізаціями у сфері громадської безпеки, медицини, IT-технологій. Вимоги суспільства настільки інтенсивно і динамічно розвиваються, що вони набагато випереджують зміну суспільних відносин, зміну поколінь. Тобто за зміну поколінь вимоги суспільства збільшуються у декілька разів. Якщо раніше ми чекали зміну поколінь і спокійно могли працювати при тих спеціальностях і напрямках і трендах, які були, то зараз вони змінюються вдвічі-втричі. І ті вузи, які зреагують саме на ці світові тренди, ті виживуть, які не зреагують. Це і онлайн-навчання, це і інші речі, які ми повинні зараз втілювати надзвичайно, і особливо якісні концепції навчальної діяльності. Цього дня кращі з кращих за свої зусилля отримують почесні відзнаки та подяки. А ще велика родина академії говорить про найближчі перспективи та мрії – добудову гуманітарного корпусу. Моя мрія найближча – це все-таки той корпус, тобто вона не міняється. І я думаю, що вона буде реалізована. І ми до 25-річчя Острозької академії покажемо цей красень усій своїй красі. Ми вже вклали 100 мільйонів у будівництво. Нам необхідно ще 75 мільйонів, щоб завершити і будівництво, і ту сферу, яка навколо корпусу. Тому що це центральна площа нашого міста, вона має бути досить красивою. Ну, ми дякуємо Богу, ми виграли інвестиційний проект і тепер сподіваємося лише на наших чудових депутатів Верховної Ради, які завдяки яким, щоб ми ввійшли в бюджетний проект і на наступний рік, і на наступному році, щоб нам виділили цю вже суму, яка запланована інвестиційним проектом, який ми виграли в Кабінеті міністрів. Продовжили святкування масовим флешмобом. Студенти підготували унікальне дійство під назвою «Шлях крізь століття», де розповіли про історію відродження Острозької академії від 16 століття до сьогодення. В цей день академія традиційно перетворюється на величезний вулик, де кожен відчуває себе невід'ємною частиною родини. Студенти озвучують свої найтепліші побажання. Я дуже щаслива, що цього року я поступила саме у цей вищий навчальний заклад. Навчаючи тут лише півтора місяці, я зрозуміла, що це заклад, в якому я зможу реалізувати всі свої мрії. Я хочу побажати йому подальшого розквіту і всього самого найкращого. Я люблю тебе, Острозька академія. Для мене Острозька академія – це ніби серце, це ніби пасіка, там, де всі бджілки збираються і учаться в чогось. Хочеться побажати академії процвітання, щоб вона не втрачала своє значення в житті українського народу і просто розвитку і успіху всім її студентам. Закінчилось святкування концертом та ярмаркою, де можна було поласувати смачним і придбати сувеніри. Ірина Лаговська, Віталій Гудилко, випуск новин. Наразі у мене все. Бадьорого настрою і продуктивності вам бажає телеканал «Сфера ТВ». Дякуємо, що з нами.